Всем привет, с вами Андрей Чент, и да, это новый выпуск «Один за всех». Наш с вами любимый трешнячок, и я буду благодарен за ваш лайк, за ваш комментарий, потому что помните, именно вы делаете так, что ролики продвигаются на Ютубе, и за это вам огромное спасибо, а у нас «Спастись от жестокости зятя». В принципе, по названию понятно, а вот что именно там происходит, давайте вместе с вами разбираться. Добрий вечір, я Михайло Присяжнюк, і це проект «Один за всіх». У цій студії ми допомагаємо тим, хто втратив надію на справедливість. Руки вам крутив, і потім об стінку голови мені щебилися, у мене шишка на голові. Синє обличчя, руки та ноги, численні гематоми по всьому тілу. Так для 80-річної Лідії Петрівни та її доньки закінчуються спроби потрапити до власного будинку. Рік тому їх із гучним скандалом та побоями вигнав із помешкання колишній чоловік Наталі. Змінив замки, завів бійцівського пса і не підпускає жінок на поріг. Пожалуйста, помогите. То есть, еще раз, подождите, хата по факту бабки и дочки, а-ля, типа, зять выгнал с хаты. Люди, помогите, куда не обращайся, нам никто не помогает, нам не верят даже, что все говорят, что как это так, вы не можете вынести со своего дома. Это же, ну, вызываешь полицию, я владелец, или у них документов нет, что они владельцы. Зарабатывал так, чтобы... В старости лет мне было уютно и хорошо, но мне не получается этого, потому что у меня пришел Вова Тендит, которому это дочки. З тих пір жінки жодної ночі не провели у власному домі. Вже рік вони як без хатки ночують у сусідських коморах та сараях. А будь-яка спроба потрапити до будинку закінчується бійками та скандалами. От в этом сарае ми спали. На этом диване мы с мамой спали и пересиживали ночь. Бил нас и гонял, и не пускал нас домой. Так над животным не можно издеваться. Как он издевается над ней и над мамой. Чую крик, такой крик, что как будто бы десь на трассе какая-то авария. Выбегла, а он ей около калитки, у меня забор такой там железный, такой стоякий, а он ей бьет головой, хочет ее убить, той голосом прибить ее. Наталя разом із мамою написали більше півсотні заяв до поліції та прокуратури. Але правоохоронцям байдуже. Проблеми у тому, що чужа людина захопила будинок, вони не вбачають. В смысле? Чуть ни хрена не могу понять. А как такое возможно? Я уже в прокуратуру писала, шел и террорист, и садист, и кем он только... Я все писала, но они меня не слышали. Никто, ни милиция, ни прокуратура. Прокуратура вообще разводила руки, говорила, ну что мы сделаем? А тем часом 39-річний Володимир Недін вважає себе єдиним господарем хати. Хоч законних прав на неї ніяких немає, з'їжджати з оселі не... Може, там вообще реально законних прав ні у кого на хату нету? Ну, типа, не знаю, не вступили в наследство, типа, нету документів, я не... Збирається. Чоловіка взагалі не хвилює, що дружина та 80-річна теща... Просто не можу зрозуміти, якщо ти обращаєш, там, говорить, там 50 заявлень, там терорист, ну, ладно, терорист, який нахрен терорист, там є і там чіткая стаття, типу, там, не можу попасть в свій дом, а що поліція, типу? Ну, не можете, значить не можете. Сплять у хліві. З дому жінок він не виганяв. Каже, що самі пішли. Ну, Наташа вже написала заяву, вже більше, я говорю, я не знаю, як в мене волос на голові. Ну, я з нею можу таку посидіти, поругатися. Ну, бити, Боже, спасибо, хай мене Бог накаже, ну, є... Ой, бля, ой, хай мене Бог накаже. Ну, тут обожаю тих, знаєте, віруючих, таких відбитих на голову, це хай Бог. Та попривикали ото, говорить слово, хай мене Бог накаже. Бачите, не наказав, значить, я сказав правду. Я на неї руку підняв. Я їх не виганяв, баблі. Наташа, скільки це може продовжувати? Що ви з хати уходить? Сьогодні в студії «Один за всіх» ми з'ясуємо, як цивільному чоловіку вдалося... От мені, як атеїсту, типу, ну, такое, як би, даже от ляпнуть не получится, як би, і не требується. Ну, тому що це, ну, повна хрень, типу. А особливо от таких от слышать, хай мене Бог накаже, оце, бля. А, було б забавно такий момент, так, молнія в сраку. На!
і такий, о, бля. Здійснити рейдерські захоплення. А чесно, временами, ну аж було б неплохо, да, вот так, щоб так, якщо боженька і существує, як в сраку, як в сандалил би там. Будинку колишньої. Чому це містечко боїться стати на захист скривджених жінок? За які ще злочини Володимир так і не відповів перед законом? И че повернуться уже сьогодні жінки у власну оселю. Интересно, что полиция говорит, почему типа они бесили? Розібратися у цій історії нам допоможуть гості та експерти в студії. Телеведуча Я Надія думаю, Матвієва. Що ти з документами, яка-то проблема? Приватний детектив Руслан Болгов. Чтобы взять, знаете, у вас хата, вы там владелец, к вам завалится какой-то тип, или теперь я тут буду жить, пошли нахрен отсюда. В смысле, это мой дом? Не, блядь, все. Алло, полиция, у меня самозахват. Мы ничего не можем сделать. Ну, вряд ли. Актриса та телеведуча Даша Трегубова. Может, они подписали какие-то документы, он им подсунул. Заслуженная артистка Украины Тетяна Шеліга. Что они типа ему передали дом. Та наші постійні експерти, адвокат Сергій Костира. Подділав документи. І психолог Анна Кушнарук. Наталя та її мама у відчаї. Кажуть, їх кривдника поліція покриває, а односельчан він до смерті залякав. У єдиній надії на порятунок вони приїхали сьогодні до студії. Наталія Прияшкіна та Лідія Мождан. Здравствуйте, студія. Ми приїхали сюди. Просіть нам допомогу. У нас нікуди. Нам нікуди вже більше йти. Ми обращались в органи. Нас ніхто не слышить. Добрий вечір. Добрий вечір. Давайте поспілкуємось. Я вам обіцяю, ми вам допоможемо. Проходьте, сідайте, будь ласка. Лідія Петрівна, у вас синець на обличчі. Наталя, у вас що із оком? Це так само він зробив? Глаз у меня был, у меня была произошла травма, но он мне нанес, вот рядом у меня шрам, он мне нанес такой удар, что... А, ну типа с глазом у нее проблема как бы не от него, а там есть какой-то просто шрам возле глаза. Мне пришлось обратиться на скорую и зашивать это. Ты говоришь, кам была та глаза? Расскажи, что сталося? Это через него все сталося. Через кого? Через этого... Діспота. Як його звати? Вова. Це він вам хто? Це бувший співмешканець ваш. Так. І ваш зять, я так розумію. А його ніколи не називали. Ну, якщо він для нього сожитель, як він може бути для нього зятем? Якщо вона навіть його мужем не називає, і по факту він ним не був. Каким образом она может получить? Знаете, я как бы вообще даже и не жена, и не гражданская, просто это сожитель, а для вас он зять. Нельзя было назвать зятем, потому что он ничего в доме не делал. Так, добре. То звідки з'явилися синці? Получилось так, что он на Дашу душил, на то, что сильно кричала. Он, короче, не пришел вечером. Так, последний раз это было. Мы отдыхали. Мы даже не ожидали, что будет такое. Так. Он начал с того, что он начал меня бить. Я маме сказала, что причины. Мама не выдержала, схватила кочерюшку. Для и того, по горбу, чтобы ну, отбить его. Потому что невозможно было убежать. Слушайте, я не розумію, де це відбулося? Это было у нас дома. Це було у вас вдома? Ви намагалися відстояти свою територію? Да. Ну, конечно. Так. Тобто ви хотіли його викинути з будинку чи як? Викинути його з будинку невозможно. Його успокоїти невозможно. Я хочу розібратися в усьому. Слушайте, от коли я її відбила, вона її відпустила. Так. Я, конечно, убежала. Бежала, он меня догнал на улице, сбил меня с ног, я упала и ударилась лицом. Что-то бабка с дочкой не договаривает, типа, ну, я не чувака защищаю, типа, ну, как-то мне в голову не укладывается, что, типа, вы владельцы, это по факту вообще левый тип, и год они, типа, не могут добиться даже правосудия. Ну, что-то, как бы, мне кажется, какая-то срака либо с документами у них, либо они на него переписали. Вот как бы пока вот об этом ничего не говорят. Об землю. А он потом сидел и не пускал меня, чтобы я вообще поднялась. А я все время кричала, помогите, помогите, кричала. Все люди услыхали, что я кричу, помогите. И они... Собрались. Кто стал на ваш захист? Соседи. Так. Соседи стали.
Когда они там собрались и толпой за забором, он меня отпустил, и люди говорят: «Лида, выходи, говорит, не бойся». Я пошла к людям, а он сел возле собаки, собака большая, ротвейлер. Его собака чи ваш? Он привел ее. И сидел, и не выходил. Они звали его, что говорит: «Выходи», говорит. Они, видно, хотели его побить, потому что они были дубинками вооруженными. Я их своему синнику, они в мене год жили. Я даже не знала, что они в мене сплят. Верите? Я ночью проснулась, мене открыто. Что там такое? Они там лежат. У меня сьогодні там сіно було, і двері вони на дверах лежать. От по 4 утра встала я, вийшла на двір. Ну, вже світало. Дивлюся гараж, думаю, хтось мені гараж відкрив. Туди, а вони лежать обоє тут у мене. Хто там лежав? Наташа із бабою Лідою. Оце жилетка бабина ще осталася. Десь був і платок, але не знаю, де я його діла. А жилетка ще осталася бабина. Освободіть нас від нього, щоб ми, вони спокійні були, і ми по сусідству. Чую крик, такий крик. Я думаю, що це робиться? Я вибігаю, що з мене тут труси? Що за крик такий? Ну, наче хтось на трасі когось збив. Виходить у мене забор желізний, і такі стояки желізні, він її бере головою, б'є її, отако старається в мозги убити. Я кричу: «Що ти робиш?» А він її старає, а вона бідна виривається, та жилетка, та куртка в неї була. Добре, що він від мене відвлікся, вона вирвалася. Каже до мене: «Щастя твоє, що вона вийшла, я тебе вбив би». Валентина, це правда, що вони до вас прибігали серед ночі, коли стрибали з другого поверху, щоб вона рятуватися? Вона мені розказувала це його, що, каже, нам сьогодні таке було, говорить, що таке робив, що ми не знали, куди утікати. То бабушка і вона, каже, ми з другого етажа летіли, пулю скакали з другого етажа. Прийшов п'яний, це бабушка, прийшла до мене, плаче такими слізьми, труситься вся, розділся до гола, машет етою штукою і говорить: «Посмотри, какая вона у мене, какая у мене вещь». 80 лет бабушки, він вещь показує. Так само, коли я пішла в защиту, стояла возле нього, він мені говорить: «Я щас винесу ружьо і тебе перестріляю». Кажу, вас усіх він сказав, поодиночки. Я була там, я і мама була. А в нього так. Зброя є, ви бачили коли? Не було, він просто, це просто угроза. Ні, в нього є зброя, він бабусь показував, ти ж пам'ятаєш? Подивись. Але вона холоста, ця зброя. Так, вибачте за жарт. В нього він просто угрожає, в нього нічого немає. Він оце одне, що він просто воша на ложки. Більше від нього нічого. Оце, що він тільки іздівається над людьми. В цих жінок є будинок приватний, в якому вони жили. До тих пір, поки він не прийшов до них. Добре, вони його запросили. Але ж вже приблизно рік вони взагалі не можуть там жити. І Наталя з ним вже не має стосунків. Вони офіційно одружені були? Ні. Та ні, це житель. Тим паче. Жінки захотіли прийти до свого будинку, і він їх побив. Он ніхто зараз в этом домі. Ну, заявляю, що я здесь жил і буду жити. І нікуди я не пойду. А скільки років ви з ним живете? 4,5. Так, буду, ви його прописали там? Ні. Боже, сохрани. Почему ви не можете його вигнати? Вот. Я так розумію, тому що вони жінки. А він чолов'яга, який їх б... Не, ну еще раз, а полиция почему ничего? Ну, типа, я не спорю, что да, есть такие и полицейские, которым прям насрать, ну и так далее. Но как-то 50 заявлений, там показали какого-то, там, высшее руководство полиции, какой-то комментарий давали. И типа, и ни хрена, но это очень странно. Е! К нам он кидался с бензопилой. Камалком и на руки, кидался, на ноги. Я не разумею, він так вас залякував? Ножом часто и густо он нам угрожал. Если не к животу, то к боку. Вот я тебя проколю, и на этом все закончится. Ты без одного глаза будешь, ты без второго глаза. Он мне постоянно говорил: «Ты, я сделаю так, что ты будешь инвалид, и буду досматривать тебя мама». Когда он издевается над моей дочкой, я не могу переносить. У меня тут все кипит. Я не могу перенести то, что... И вот эти ее крики, вот это, как он ее за волосы хватает и бьет об стенку. Я просто... Люди, я не могу этого перенести. Не могу просто. Я очень прошу, пожалуйста, помогите у вас дыхаться. Помогите. Я вас очень прошу, помогите. С ним невозможно жить. Это страшно. Люди, помогите. Это единственный наш выход. Это единственное, на что мы можем надеяться. Что он может к нам не вернется. Не будет надо бежать и выгонять. Вы очень правильно сделали, что вы пришли. Потому что вас сегодня почули абсолютно все. У студии сегодня эксперты, профессионалы, юристы. Я реально охренею, что если окажется так, что тупо вообще никаких законных
оснований у него там жить нету, и полиция тоже ни хрена не делала. Если будет именно такой вариант, я реально охренею, что там не подделка документов, либо вообще ни у кого документов на дом нет, а просто вот типа, да, документы у нас есть, дом наш, тупо левый чувак не дает зайти в наш дом, типа, вот если вот так все окажется... И год ни хрена не могли помочь. Я охренею от правоохранительной этой всей системы, честно. Ну, мне что-то кажется, что там не так все просто. Ну, типа, они что-то не договаривают. Пристав, ви дуже-дуже добре зробили, що ви прийшли, щоб ця історія отримала розголос. Нонсенс. Ви викликали поліцію? Поліція у нас настільки часто приїжджала, що вони нам говорили, що ми к вам приїжджаємо чаще, ніж ми буваємо вдома. Добре, нам їх дуже жаль, але це їх робота. Вони приїжджають і що? Ну, не составили акт, не акт, а заявление или как, ну, протокол. Объясни, протокол. Так. И все, на этом все заканчивалось. А протокол про что? Ну, за то, что он нас побил, за то, что он... Про... Ну, то есть вообще про не то, что не за самозахват, а за то, что побил. Административное правопорушение. И все, больше ничего. Они зафиксировали административное правопорушение. Да. И дальше что? И все. Коли наступний раз він це робить і ви знову викликаєте поліцію, вони знову приїжджають? Тоже саме. Так, скільки заяв ви написали? Ну, до 50, це точно. 50 заяв ви написали до поліції, нічого? От вони. Це тільки частина тих заявлень, які є. Сергій, я пішла в прокуратуру. Скажи мені, будь ласка, я не розумію. Тобто, якщо до мене завтра додому заявиться якась людина, яка захоче там жити, я викличу поліцію, вони не зможуть його виправдати, чи як? Та ні. Я би зрозумів працівників поліції, якщо би 50 разів вони виїжджали, намагалися щось зробити, а власники будинку потім казали, не трогайте його, це наш співмешканець. Чи були моменти, коли ви забирали заяви? Написали, говорю, а потім прийшли забрали? Ми забирали, тому що він угрожав, він бив, він виганяв нас, тому нам приходилось забирати ці заяви. Понимаете? Я постійно була битая. Добре. Якщо дійсно він колись був там співмешканцем, це зрозуміло, не стороння людина. Але жінка зараз вже не хоче з ним жити і хоче, щоб він пішов. Але ж поліція умиває руки. І ось їх коментар з цього приводу. Давайте послухаємо. Давай. Протягом цього року неодноразово надходили до Щирянського відділу поліції скарги від його співмешканки Прияшкіної Наталії Вікторовни. Вона до суду в приватному порядку не зверталася. Ми, згідно закону про національну поліцію, ми не маємо права виселяти громадян з будинку, якщо в нас нема рішення. Давайте підведемо підсумки. Отже... У нього сором бере під час того, що він коментує. Ну ви чули? Вони нічого не роблять. Тебе можуть реально прийти, захватити хату, тебе викинути. Ти такий, ну, спочатку вам потрібно в суд подати. Так в смислі, мені тут тіло прийшло якесь, блядь? Тільки через суд. Тому що жінка щось процесуально не так оформила. Це абсолютний цинізм, людський та професійний. Абсолютно зрозуміло, що можна надати допомогу для того, щоб жінка написала коректно цю заяву та реагувати. Побиті жінки, вони знаходяться без захисту. І я сиджу, ховаюся за бумажками. Ти ще серйозно скажете, що типу, у неї є документи і так далі, а поліція говорить, ну це треба в суд? Если бы маму этого полицейского били бы, может быть, бы он понял. А жінки зараз живуть у хліву. Хочете подивитися, де вони зараз живуть? Увага на екран. На этом диване мы с мамой спали и пересиживали ночь. Ночи были холодные, мы замерзали. Маму сколько раз я брали лишнюю курточку для того, чтобы укутать ноги ей или ее укрыть, потому что мама сердечник и она вообще мерзнет даже когда тепло. Я не розумію, як ви взагалі там ночували? А що ж там оставалось робити? Я б уже дуба покинув. Скажіть, що у вас в селі чоловіків немає, чи що? Ні, є в нас чоловіки. Так. А чому вони не можуть стати на захист цих жінок і виконати його? Ну так, мамо, дідові вже 80 років, а йому скільки? Вашому? Він же ж 50. Не один. То зібралися, організували чоловіків. Міша, це незаконно. Підпадає під дії статті самоуправства Кримінального кодексу. Вони будуть всі притягнуті до відповідальності. А це під яку статтю? Прийшла в прокуратуру, вірите мені, просила, говорю, помогите, помогите, я говорю, а как у мамы, он избивал, выгонял из дома. Пришла, говорю, помогите, они вот так вот руками разводят, ну что мы можем сделать? Мама так вообще была в шоке, я пришла с синяками, ну что мы можем сделать в прокуратуру? Я не виключаю, що там присутня корупційна складова. Чому корупційна? Він що?
Якийсь чиновник, просто якийсь йому чоловік. Йому достатньо бути корисним для поліції, і все. А як це? По-різному, Надюш, може співпрацювати з поліцією, і він їм вигадує. А ви вигадує. Що, ви його бачили? Так вони такі співпрацює. От такі люди і можуть співпрацювати з поліцією на вигідних умовах. Він може давати корисну інформацію про тих осіб, які потрібні для поліції, щоб отримувати певне розкриття. Руслан, погоджуюся із тим, що таке може бути. Коли ми зателефонували дільничному, щоб запитати, що взагалі відбувається і чому він нічого не робить. Знаєте, що він сказав? Він сказав, що вони взагалі самі в цьому винні, ці жінки. Спровокували, так? Да, у нас не сводили, понимаете, как они говорят, мы вас не сводили. Приезжает милиция и говорит, мы вас не сводили. Ты взяла молодого, вот и живи, говорит, с молодым. Терпи. А в самом начале вы что, любили его? Да, ради бога. Как так? Ну вы же женщина. Меня заставили, он да. Он гарный актер. Ну расскажите про это. Он обещал такие горы золотые, что он и дом доделает, что он и ремонт сделает, что он нам поможет. Все, ну, думаю, ну пришел, думаю, может будет хозяин, потому что, думаю, по хозяйству сама тяну все это, ремонтирую. Он когда пришел, я купила дом был без окон, без дверей. Сейчас я сделала этот дом, привела маломальски в порядок. Так он же мне его разбил. Наташа, а вы коли він з'явився в вашому житті, ви взагалі, от що ви шукали? Ви шукали чоловіка, який буде допомагати, чи ви закохались? На Нет, що ви згодились? Я шукала чоловіка, который мне будет помогать. А какой любви может... Не, ну тоже, типа, просто искала себе ту парапсилу. О какой любви может идти речь? Да, вот так примерно отношения строятся. Вы полюбили его, да мне просто нужны были лишние руки. Ну, честно, ну, no comments, прям. Ну, не чувака, правда, а вот ее подход тоже, как бы, ну, просто надо было, чтобы кто-то попахал дома. Материч, понимаете, у меня до этого был муж. Вот он меня умер. Он тоже сидел в тюрьме. Но он с меня полетел. Он тоже сидел в тюрьме. Тоже. За что сидели? Пилки сдувал, понимаете? Мы прожили 4 года, почти 4 года. Но я не помню, чтобы он на меня слово плохое сказал. Кроме Наташеньки, я больше ничего не слышала, понимаете? А вы сказали, так само сидел в тюрьме, и Вова да. Тоже был в язвице? Да, Вова тоже был в язвице. Мы там познакомились. Почему? Да? Я, если честно, я не могу вам сказать... Точно за что? Потому что он никогда ничего не говорил. Никогда. У нас, ну, как такового. Не, честно, типа, тоже мадам, конечно, отношения строит через жопу. То есть я даже не знаю, что сидел, за что сидел, неважно. Мне нужен просто чувак, который будет что-то в доме делать. Любовь? Я вас прошу, какая нахрен любовь? Спасите, помогите. А потом, я уже, знаете, уже начинаю меньше удивляться всей этой истории. Ну, типа, этому трешняку. То я не розумію, він коли до вас прийшов, ви не питали його, за що ти сидів? Там немножечко у нього проскакувало, що він останній раз сидів в Вінниці. Я точно не можу сказати. Останній раз? Так він уже полжизни просидів. Мені сказав сам участковий, скільки у нього було судимостей. І скільки? 6. Охренеть. Так и участковый знает, и за что сидел. Честь! Убийство было? А? Убийство! Нет, у него все по воровству, я так поняла. Я не розумію. Все по воровству. Вы хотите сказать, что в селе никто не знал, что он столько раз был засуджен? Нет, люди добрые, мы приезжие люди. Даже никто мне не сказал, что Наташа, вот он такой. Его родная мать даже мне ничего не рассказывала. А я так розумію, він місцевий, так? Да. Тобто ви приїхали? Так, да, він місцевий. Жінки, ви дійсно не знали про те, що він... А він не з нашого села. Він з нашого району. Він з району, ну тільки від нашого села, де ми ще живемо, це він у третьому селі показується. Чому ви його до себе впустили? Дивіться, ви доросла жінка із досвідом, так? Ну, ви мали шлюб, ви мали довгий сила. Вже, насправді, життєвий шлях. Ви вона розуміли, що в житті потрібно, чого не потрібно. Як він у вас з'явився, незважаючи на ваш досвід? От мені зараз дуже важко з кимось одразу зійтися, тому що я багато чого знаю і боюся. Одна знакомая, она мне предложила его как работника. Мне нужно было доделать кухню, у меня не было канализации. И он мне сделал вот эту, делал работу, доделал мне кухню, понимаете? Так. Вот отсюда все и началось. Він добре зробив цю кухню, і що?
Он влез в душу так, понимаете? Я вам даже не могу рассказать, какой это актер. Мені дуже важливо, щоб ви розповіли, тому що це типова поведінка людини, що так одразу входить у довіру. Слухай, вона така хороша. Просто. Це така класична історія, коли він прийшов, робітник, Міша, він молодий. Міша, це насправді класична історія. І історія Наташі має бути, вибачте мені за це, має бути застереженням для жінок. Ізначально, він мені постійно, ти нічого не повинна знати. А як ви на це реагували? Я сказала, спасибо, согласна, делай кухню. Я вот с ним эту жизнь, я ничего не знала, где он был, чем он занимался, куда он ехал. Ну, молодший чоловік на 15 років, і це класно, адже ви жінка, і ви боялися його втратити зайвими запитаннями. Я несколько раз пыталась узнати, но он мне постоянно говорит, ты что, ты, говорит, милиционер? Я что тебе? Или нет, ты следователь? Я должен тебе все рассказывать? Первое время, понимаете, у нас было вроде бы как все хорошо. Вроде бы как. Потому что я взяла машину, думаю, он будет работать на хозяйство, будет помогать. Вы купили ему машину? Да. Ну, круто. Так, наскільки я знаю, ви зробили йому водійське посвідчення. Да, было. Круто. Ви купили його, адже він нічого не здавав. Ти на який кошт ви жили? Чи він працював? Нет, он не работал. У него просто были гроши, чи як? Я не знаю. Он зарабатывал, ремонтировал машину. У него такие временные заработки. Было такое, что у него даже на кусок хлеба не было. А подарунки какие-то даровал? Не, вы что? Квиты. Ну, на перших порах еще же даровал. Он даже не знал, когда у меня день рождения. Какие синяки это подарок. По-перше, він же щось робив. Ти кольця із рук по пальці викрутював, і я чуть не повішав на цепочки, які знімав у тебе. Ну, ему не хватало денег на бензин, не хватало на это, он снимал кольца и сдавал в ломбард. Женщина ошиблась. Это классика, когда пускают в дом моложе себя. А яку ви поведінку хотіли від неї, якщо він пообіцяв хату побудувати? То ерунда, що я бомж. Я тобі хату побудую. За твої гроші. Я перепрошую, що я як жінка про це говорю, але коли листи надсилають люди, що знаходяться в місцях позбавлення волі, як вони своїм матерям, і так само, як і жінкам, кажуть, я приїду, ми з тобою, я хату відремонтую, і я рози посаджу. Це стандартна історія. Ремонт, рози і... Тому, мабуть, такого той віруючий, який я ото Богом клянусь, що більше такого не буде. Шеста ходка. Ну... В этот раз точно. Будемо жити. Тому, на жаль, я розумію, як вам, як жінці, хотілося... Такой, суп даю. Чути про те, що нарешті з'явився чоловік, що дасть твой. Вам нормальний прихист, і ви будете з ним разом жити, працювати більше, та любити. Тим більше, Аню, якщо до цього був позитивний досвід саме з тією людиною, яка була у в'язниці. Мама Володимира запевняє, справжня жертва тут він. Спочатку... Наталя затягла його до ліжка, а потім зіпсувала золотого хлопчика. Галина Лупан. Оце Лупан. Добрий вечір, Галина Валентинівна, проходьте. Скільки ти жила, дорогая, із Зоєю? Я мішалася? Ні. Ти з ним зійшлася. Він прийшов робити ремонт. Один день приїхав додому. На другий день приїхав додому. На третій день Наташа його положила в ліжко. Боже, сохрани. Як це Боже, сохрани? Он не надо. А звідки? Слухайте, чекайте. Ви знаєте, не надо. А звідки ви знаєте, що вони на третій день лягли у ліжко? Тому що приїжджає мій син, каже, мама, ти знаєш що? Я так подивився, робив ремонт, я так подивився, мені жінка понравилася. Може, я з нею зійдуся? Тільки вона старша. Так, чекайте. Вона його зґвалтувала, чи що? Він такий безвольний, такий рохля. Він прийшов і сказав мені, що ми з Наташою поговорили. І ти знаєш, мама, навірно, я зійдуся. Хороша жінка. Ваш синочок, якого ви виховували, її б'є. Її б'є. Маму б'є. Вигоняє з дому. То він масаж робить. Вигоняє з дому. Це що? Там ще не таке все. Я його не хвалю. А що ще? Добре. Що? Там ще не все так гладко. Вона а сама. Я сам, що не гладко. На! І маму. Не надо, не надо. Так, не а надо. Як? Не надо його провоцирувати. Сварився. Ні за що. За порядки. За що? Порядки. Там в хату в Наташі зайти не можна. І де в нього кімната, і де він спав. Тому, якщо що, можу набити морду. Підрає з нього зробила бомжа. У гаражі він спить. А де його кімната? Ні, чекайте, У гаражі він спить. Галина Валентина, ану спокійно. У сараї
сплять вони. Ага, ага. Що, ага? Ми бачили? Він же ж нам виставу влаштував. Дійсно, він переніс деякі речі туди і думав, що ми це з'їмо. А насправді він спить на другому поверсі. Там тепленько і там все добре. Розумієте, який у вас синочок актор? Я вчора прийшов додому і було закрито. Що мені робити? Я відкриваю гараж. Ну що ж ти врєш? Ось здесь такий ящик ставлю. Ух ти! Мам, а ну насправді. Ну, сплю до утра, тому що мене приїжджають, перевіряють. А от іменно так. Зараз подошов до собаки, покурив, поговорив з нею. І отак от до утра. Ні, він не спить животное. У сараї, він спить на второму етажі. І він сказав, у мій кабінет не маєш права заходити. Та Боже мій. Не Боже мій, а вона в мене спить у сараї з тою жінкою. А у мамаші синочек святой. Ви бачили, де ми жили, ви знаєте, де він жив. Я вже ви знаєте, в яких він условиях жив. І коли він став мене ганяти, став бити, коли мені не вистачає часу приготувати, не вистачає часу убрати, привести в порядок, він в це час розбиває мені дом, він його воровує, а ви говорите такі речі. Я в цей дом захожу, мені просто жалко, я брала кредити, я займала людей гроші, я сама трудилась, як могла, я забирала ці копійки, щоб його привести в порядок. Во що мені його превратив, що мені залишає? Розбиті двері, розбиті стекла, розбиті стіни, ви що? Він привіз отакі три сумки стирки до мене додому, каже, мамо, я пішов у Наташі. Ну пішов, пішов, перестирала я ту стирку, все. Тобто вона погана Наташа, господиня, так? Вона погана господиня. І тому він її б'є. Не бомжавав, а жив. Понімаєте? Галина Володимирівна, ваша позиція, то, що ви говорите, вона б мала право, якби вашому сину було 20, да, і Наташі було б там 18-17, і він би її привів до вас в дім, і вона би там зробила з вашої хати щось таке, у що не можна зайти. Ви зараз вирішуєте, чи добра господиня своєї власної оселі сидить бита на дивані поряд із вами. Та да, ви говорите, що Наталя винна в тім... Ну, що ви говорите? Мамаша, аля, бля, зека, шестая ходка, і сидіть його оправдують. Ну, я думаю, що там вона по воспитанню теж була приміром для подражання. Що вона погана невістка? Тоді Наташа дзвонить через три дні. Вова, скільки будеш, мол, ходити туди-сюди, йде додому. Це було хіба Наташа? Раз. Що ви таке говорите? Хіба це було раз? Та не обманывайте. То есть, в принципе, даже наглядный пример того, что чувак тупо неисправим. Да, то есть одна ходка, ну когда у тебя уже их шесть. Слово «исправительная колония» как-то звучит не очень. Говорите. Просто колония. Да, неисправительная. Правильно, я только звонила, где он есть, потому что я не знала, что мне делать, куда мне. Чего тримала и кликала назад? Чого? Зачем ви врете? Я не вру. Я кликала його. Кликала його. Это было і не раз. Это когда было? І це не раз. Коли було? Це було? Кажіть. Там же у вас язик отсох. Далю, кажіть, коли ви його кликали? Не надо брехати. Не зачекайте. Знаю я, коли його кликала. Коли ви його кликали? Я только интересовалась всегда, где он, чтобы навіщо? Знать, что мне делать. Как а що вам робити? Зачекайте, але я особисто вважаю, що ви зараз лукавите. Тому чим? Що якби його вигнали, чим? І вам би було, не перебивайте мене, і вам би було все рівно, що з ним відбувається. Жінка, яка виганяє, а потім телефонує по родичам і запитує, як він там, або закохана в нього, або має на нього плани, то скажіть мені, будь ласка, з якою метою ви телефонували родичам свого співмешканця та запитували, як він там? Я дійсно боялась того, якщо він вернеться, перше, а второе, де він знаходиться, щоб я знала саму обстановку, що мені далі робити? Понимаете? Чем он видит? Идти до хаты и жить? Управляться мне. Или что-то в доме делать. Вы мне скажите, Галина Валентиновна, может, він відібрав хату у Наталі, тому що Костера він не може до вас повернутися, адже ви його вигнали з хати. І так чи ні? Не гонила я тоді, коли і він... І заяви на нього не писали. Написала, що сварилися, так. Да. Побив вас? Ні. Ні. Мама не просто сварилися. Ні. А літню жінку можна.
А та літня жінка взяла палку, розрубала голову. Раз молотком, другий. А ви до нього раз приїхали і сказали, ти що робиш, паскуда? Він був у мене, я йому казала. Да ви що? Он мене так душив, он мене так бив, що мама на серце не видержала. Вона взяла молоток і по башки йому дала. Яке право? Він мав з бензопилкою, забігав він до хати. Вони дрова пиляли. Тут у них там, звісно, розвлечення. Коли вона лежала, а він на неї сів і ножем водив. Знаєте про це? Не знаю. Не знаю. Вже знаєте. Що ви зробили, щоб ваш син повернув хату цим людям? Аж нічого. Їх хату. Та як це він може хату забрати? Він там живе. В нього там величезний собака. І коли вони наближаються, він їх просто б'є. Подивіться зараз на цю літню жінку, на її обличчя. Серйозно. Покажіть, будь ласка, своє обличчя. Подивіться. І руки, будь ласка, покажіть. Вибачте, що я вас прошу про це, але подивіться на ці руки. Це той покидьок зробив, ваш син. Чи вона сама собі молотком це робила? І обличчя. Я живу там, я бачу там. Я вас запитую, що ви зробили, чи що ви зробите? Давайте по-іншому. І не говоріть, який ваш син хороший. Що ви зробите, щоб він повернув їм хату і взагалі нічого. Забрався з їх життя? Забрався, я йому казала, вийди звідти. Вийди, чого ти йдеш, не трогай тих людей і вийди. Я не знаю, чого він, бо от мічається. Ви погано казали, коли йшлася мова про вас, коли він вам набрид, ті сварки, я не знаю, бив чи не бив, не думаю. Ні, думаю. Боже, але вам це набридло. І ви зробили все задля того, щоб він там не жив. А якщо це не сидів. Про вас, а про цих жінок, тому і не то жив. Добре, нехай розбираються. А він у мене, щоб ви знали, не приписаний. А чому? А тому, що не приписаний. Слухайте, як зручно. А є ж він прописаний. А от у мене прописано дочка і дві внучки. А у мене не приписаний. Я поняла. Він прописаний на зоні. Тому що ви мама і бабуся. Пані Галино, а де він прописаний зараз? Просто приписаний в сільсовіті. Де? Ви його виписали, коли він сидів? А так можна? Тільки чесно. Ні. До цього. Я оформляла хату. Мені дав, у мене домової книги не було. Так. Потім мені дали домову книгу, у нього очі нет. О чому говорить за це мама? А він взагалі мені і не син на самом деле. І приписан он просто в каком-то... А можна, да, так тупо бути прописка в сільсовете? Так можна? Я живу з чоловіком. Приписали чоловіка і мене. І він там у мене не приписаний. Просто приписаний у паспорті в сільсовете. Ви кажете, що ви цього не знали, не бачили. Ви знали, за що відбував покарання ваш син? Ну, сидів за крадіжки. Де сидів? В Одесі. В Одесі, в колонії. Да. А, до речі, скільки він сидів у в'язниці? 3,5. Так, перший раз, так? Далі? Другий раз 4. Бо у нього було условне і засчитали. Коли це сталося? Ви знаєте, що без батька залишився в 13 років. А, ну все, не, ну тут вообще, а если вообще рос без батька, то там просто, в принципе, садятся на пожизненное. Без батька остався 13 год. И что, сразу зона? Ну, вроде бы так, обиженный він у мене був. І нагодований, і в діти, і в школу ходив. Коли він почав красти? 16 чи 17. А коли перший раз він, до речі, що він вкрав? Магнітофони і прийомники на усіх цих. А коли він перший раз опинився у в'язниці? 18. 18. Посадили його. А за що? Теж за крадіжку. Теж крадіжка. А що він вкрав? Акумулятор з машини. Акумулятор. За що він вдруге сів? Теж за крадіжки. А третій раз він же ж знов вийшов, так? І знов сів. Ну. Угадайте, з одного разу за що він сів? Може, не догляділа. Сама була. На роботі була і вдома робота, і як хлопець, може, не догляділа. Отже, бо напевно, без батька. Не треба звинувачувати жінок, які сидять на тому дивані. Напевно, він таким став раніше. Не знаю, з тими жив, він не бився, з тими не жінками. Бився. Так, а коли він взагалі встиг одружитися? Він же сидів весь час у за гратами. Нашов собі, я та жду. Так три чи чотири. Ну, три дружини було. Перший раз, як вийшов. А. Три дружини? І три дитини. Ну, він не розписаний нічого, так жив. Там а він, дитина. Він, там. Ви точно впевнені в тому, що він не бив тих жінок? Так, да. Він їх убивав. Ну, попередніх я маю на увазі. Нічого він не вбивав, він убивав. Там такі дівчата, що так, спокійно. Дадуть. Ні, дивіться, я не про це. Я маю на увазі, що проблема в них. Тих він не бив, ви в цьому впевнені.
Ну, в крайньому случаї ніхто не жалувався. Знаєте, а в мене є інші відомості про то. Руслане, перед приїздом на програму ти провів власне розслідування, як приватний детектив. І з'ясував деякі цікаві моменти про Володимира. Що можеш нам повідомити? Були заяви, і колишні дружини звертались до правоохоронних органів стосовно сімейного насилля. І ви не могли цього не знати. З якою це він дружиною бив? Наразі таку купу документів, яку я з'ясував. Ого! Конституція України менша. Ну, за мою працю, яку я роблю зазвичай, така купа документів в мене вперше. Понад десь 50 листів. І раніше він бив дружин, наразі він б'є. Постійно є рапорти, постійно є протоколи про адміністративне порушення насилля в сім'ї. Біля 20 адміністративних протоколів. І наразі, щоб ви знали, сьогодні він є адміннаглядним. А зараз йому обраний якийсь запобіжний захід? 60 суток домашнього аресту дали. Що ще раз кажіть? 60 суток домашнього аресту. Ну, наскільки я узнала від сусідки, а потім я узнала, тому що були понятні. Так може він реально, типу, а-ля переслідувач чи якийсь інформатор? Там 6 ходок уже, то есть кого-то сдает, за кем-то следит, какие-то липовые показания может давать. Может, история в этом еще? И у нас изымали телефон этот. Я узнала, что он украл у человека 4000 телефон и паспорт. Вибачте, а я не зрозуміла. Ви хочете сказати, що людині, яка вже кілька років робить домашнє насильство, призначили домашній арешт? Да. Логічно. На 60 днів у нього домашній арешт. Що зробила наша поліція? Та взагалі, як суддя могла визначити йому адресу домашнього арешту там, де він не зареєстрований? Це просто абсурд. Є. Ну, типа, він вже зареєстрований де? В сільсовєті? Не будь же він в сільсовєті 60 днів сидіти. Тому давайте його судити. Безліч заяв у кількості 50 чи більше про домашнє насилля. І це адміністративні правопорушення. Але коли він вкрав телефон і 4 тисячі гривень в сусіда, зараз йому обрали запобіжний захід, домашній арешт 60 діб, і на нього відкрите кримінальне провадження по 185 статті «Крадіжка». Я не розумію, що відбувається з правоохоронцями. Вкрав – має сидіти. Б'є – це ваша справа, жінки. Поясніть мені, друзі, я не розумію, як таке можливо. Він кілька років б'є жінку, забиває її до смерті, бігає за нею з пилкою, бензопилкою заведеною. І нічого, розбирайтесь. А от якщо ти в сусіда вкрав, 60 діб домашнього арешту і відкривається кримінальне провадження. Це якийсь нонсенс. Я не розумію, телефон дорожчий за життя чи як? Ми так багато говорили про Володимира. Давайте його встретимо, настав час подивитися в очі чоловіку, який виставив літніх жінок за двері. Наталю, а ви знаєте, що Володимир не збирається виїжджати з вашого будинку? Ось що він сказав нашим журналістам. Я геть тебе бачити не хочу, до тебе звертатися не хочу. Та ти мене просто унічтожила, ти тими заявленнями, цим тіканнями своєї хати. Ви самі входите, ви самі мене провоцируєте, достаєте. Я уходю, ви думаєте, а я зараз нап'юся, прийду і зараз почну розборки. Так ви самі це і робите, тікаєте. Тобі не бачити і не знати не хочу. Взагалі, щоб ти... Геть, взагалі, просто що ти розтворилася. Як бачите, він уже втомився від ваших вибриків. То ви виганяєте його з дому, то просите повернутися. Нічого ждали від серійного уголовника. Добрий вечір. Реально. Що ж ти, Вова, так себе ведеш? Що ти, приїхала, вже добралася сюди, брат. Добралась, бо мені нікуди вже йти. Підожди, ти тварь ти, одноглазая. Та ти ж сам убіжав. Уважаємо, присядь. Ви сам убігаєте. Та підождіть, уважаємо. Приїхав, все. Ти ж ти, абориген. Зачекайте, Наталя. Ти зараз прийшов до моєї студії і ображаєш жінок. Присядь, а то я зараз тобі допоможу. Ні, я просто совісний ти. Яка позиція? Ні, це не позиція. Своя. Це нахабство. Та яке нахабство? У них нахабство є, мене 2 часа. Я зараз говорю, ти мене слухаєш. 2 часа обзивати, мотикувати мене. Спокійно, спокійно, спокійно. Зараз ми говоримо. Об'ясню. Було 4,5 роки назад. Я прийшов до неї ремонт робити. Калінізацію. Я її зробив. Я вам розказую чисто, як наяву, правду. Допоздна до 4, до 11 часу вечора я працював, зробив. Вони мене покормили.
И она мне предложила лягти на кухне отдохнуть. Я лих отдохнул, на четвертый день она меня вложила до себя в постель. И с тех пор я с нею ее остался. Натягнула насильно, так. Насильно натягнула. Спокойно. А как это она вас вклала у ліжко? Ну, от лягла коло мене спать. Мені просто цікаво, як це вона примусила чи... Мені не стыдно говорить такі вещи, а? Я на четвертий день остався, їй треба було там ще кое-що помогти, бо хазяїна в неї... Ви, я ж так розумію, були не проти там залишитися, чи як? Ну, бачу, вроді спочатку ну, нормальна жінка, тепло, ну, прийняло, все хорошо. Бачу, її мама вроді теж ну, неплохо почала відноситися до мене. Все, ми з нею рішили, поговорили, ну, рішили в місті жити. Я своєї мамці дзвоню, говорю, це на третій день? На четвертий це було. На четвертий? Так. Да. Проснулися, ми почали з нею общатися. Так і так, Вова, ти не проти, я старша на тебе на 15 років. Думаю, я молодий, ну що то може у мамині ну, встави, ну, чого там навучи мене. Ну, діло в тому, що, розумієте, за 4,5 роки, я півроку, я з нею, ну, душа в душу прожив. Ну, тобто, вам було зручно, тепло, все добре, вона вас годувала, утримувала, потім машину купила, двоповерхова хата є, все нормально, да, поживу. Так, да, я далі перебиваю вас. Ми з нею договорилися так, ну, вона хазяйство там де же. Я говорю, ну, рішили, ну, хата не втеплена. Кажу, Наташа, давай ми будемо працювати, більше хазяйства розведемо. Продамо його, купимо, ну, купимо матеріали і хоча б дві сторони втеплимо хату. Мама її почула за це. Наташа, не треба ну, нічого купляти, не треба нічого продавати. Він молодий, він ну, собі молоденько знайде туди-сюди. Та не говорила я, люди, не говорила. Хорошо. Ну, доволі нормальна позиція, як для мами. Так, да. Ну, хорошо. Так. Я, мама ну, хвилюється. Це почув я, так. Да. Та не брешите, ради Бога. Та що мені не брехати, я правду говорю. Та не правда. Щоб я з цього места не ставився, я правду не говорю. О, щоб я з цього места не встав. Оце, блядь, господи, оце. Дивіться, встав, видите, значить правда була. Та ви мене тут обрехали, вже так обрехали, що далі нема куди. Совсем не так все було. Ти почав нам лапшу вішати, що купи машину, ми купили машину. Слушай, я не вішав, ти сама купила машину. Сама. Та що ти тут врєш? А я тебе сказала, що ти врєш? У мене деньги. Чуєш, я знаю, що ти спектакль. У мене деньги і хазяйство для того, щоб зробити дом. Чуєш, ти не переговориш тут всіх людей. А мені все одно. Ти не переговориш тут нікого, тебе ніхто ненавидить, сусідів даже. Володя, ви так само не переговорите всіх людей. Що мене бісить, що вона сидить і бреше, мене обріхує. Багато чого бісить, але ж уже не про це. Давайте далі. Ну так давайте далі будемо розбиратися. Наталя, все, давайте, спокійно. Кажу, Наташа, скільки твоя мама буде лізти в нашу життя? Проходить ще время. Так, а я не розумію, а що ви хотіли? Щоб вона просто... її відцілила в сарай, ви хотіли? Ні, просто щоб мама не лізла в наші стосунки. А як вона може не лізти? Один бюджет, вона бачить, що ви молода людина. Ну, та, що ви... Яка не робить? Я не роблю. Я на СТО роблю, я дровами займаюся. Як це я не роблю? Та коли? Та я на СТО вже роблю скільки, Наташа, я вже 2 роки роблю. Та я копейки от тебе не получила. Я за світ і газ. А за що тобі можна було давати останнє время за 2 роки? Вова, за світ і газ можна заплатити. А на якому СТО ти працюєш, Вова? Так, правильно, спроси його. Вова! Що? На якому СТО ти працюєш? Я мовчу за те, що я тебе кормлю. У кого ти на СТО працюєш? А яка тобі різниця? Володимир Бреше? Яка тобі різниця? Так, звісно, Бреше. То щоб мені не встати. Я приходив додому. Їсти не зварно, каже Наташа, ну, звари поїсти. А до того? Какое? До того все варилося. Наталя, спокійно. Все було гаразд, все тепло було, все нормально, постирано було. А останнє час, ось їх два роки. І ну, це таке животне прикліває. Це величезний пробіжок часу. 4,5 роки я з нею прожив. Так. Чекали, що гость, ви це терпіли? Так, да, я терпів. Ну, я думав, ну, може, вже з нею і так поговорив, і так, вроді, ну, все, ну, согласись, все буде хорошо. Ви маєте на увазі і правою поговорив, і лівою? Ні, я її всього 2 рази вдарив. Я вам об'ясню, за що. Так. А за що ви її вдарили? Ні, давайте це договоримо. Ні, за що ви її вдарили? За що я її перший раз ударив? То, що вона з дому виносила, ну, вона держить свині, привозив я 6 мішків зерна. Ну, ячменя додому, це було в 3 години ночі. А я вона винесла. Я привіз. На другий день дзвонить до мене участковий. Каже, Вова, зайди до мене, кажу, що таке? Приїдь в райвідділ. Я приїжджаю в райвідділ, і мені каже, не говори, ну, там, зерно просто. Ячмінь 6 мішків. Так. Я йому сказав, що мені мама отримала пай і дала 6 мішків зерна. Так. Я приїжджаю додому. А що я сказав? Що я написав? Кажу, Наташа, а зачем ти ну, з хати виносиш? Я ж то додому привіз. Нащо ти виносиш ну, в міліцію? Вона здала в поліцію. Да, що я 6 мішків зерна привіз, так. Да. Що ви вкрали 6 мішків?
кто принимал, когда я писала. Там заявление, ты позвонила и сказала участковому. Люди добрые. Да что ты люди добрые? Я знаю, что ты спектакль умеешь разыгрывать. Я, да какая мне разница? Чекайте, Наталя, так само, как и вы, коли ви до вас приїхали, де ви спите, де ви ночуєте? Я показав, да, я сплю, да, це було в четвер. А в середу? А в середу я спав вдома, їх вдома не було. Може, ви не розумієте, але вона могла повідомити у поліцію про крадіжку, тому що її не чули про домашнє насилля. Тому що ви її били, а її заяви просто ігнорували. Це був такий метод позбутися вас. Щоб вас забрали хоча б за крадіжку, ну хоча б за що. Подожди, я вас, ну, переб'ю. Просто далі об'ясняю. Я її вдарив за це. Я її сидю, говорю, кажу, Наташа, ти це говорила? Вона каже мені, от сидить, тільки дивиться тим глазом. І каже, ні, я не говорила. І як ви її вдарили? Лобонію, просто вдарив. По обличчю? По обличчю, так. Да. А в неї ж проблеми з оком? Ні, я не по тому глазу. Я ось сюди вдарив. Я по іншому. Тобто ви правою рукою? Да, со злості. Которую ще видять. По ні, правій стороні. Що, поїхали зашивати? По лівій. То в неї зліва проблеми з оком. Ну, так я вниз вдарив, так, да, це зараз, ну, в неї були проблеми, так. Да. Так, діло в тому, що я нічого, ну, я не від ніякогося, нічого. Я визвав скору, ми поїхали туди на скору, я все оплатив, зробили, ну, зашили, все було нормально. А ви її так вдарили, що в неї, ну, лопнуло там. Ти сказала, що тебе корови ударили. Вашва. У два часа ночі. Два часа я ночі. Не отрисав, я не сказав, спикиньте, я, ну, не міг, що я її не бив, я не отрисав. Я признаю, я сказав, да, правда, що, я сам... Ви прийшли до поліції, здалися чи як? Ні, поліція приїхала туди. Приїхала, так, і да, що вона, було далі? Вона дала пояснення, все, вийшли до мене, я теж одне пояснення дав. Кажу, ну, що, ну, так і так, ну, згоряча, кажу, ну, вийшов в касі класи, кажу, що я вдарю. Кожний день. А поліція вам каже, нічого, Володька, нічого, ну, тут і там. Ну, а ти розкажи, що ти потім діяла, на цей же ж день. Коли я пішла управлятися. Чекайте, Наталя, що на цей же ж день? Сказали мені, ну, щоб я завтра прийшов в райвідділ. І ви прийшли? Так, да, я прийшов в райвідділ, і я ту заяву опустили, ну, в ход. Так. Все, був у нас суд. Все добре. Був у нас суд. На суді в нас ширяє, вона мені простила. Ну, то є, що все хорошо, я до нього нічого, ніяких стосунків не маю. Це таке, секундочку. Мадам. Закрийте це діло. Спокійно, Наталя. На мене давив його адвокат. Заключаю от мировую і все. Що змусило вас підписати угоду про примирення? У мене Вова був дуже хороший. Він готовий мене носити був на руках. Якщо б Наталя не підписала угоду про примирення, ця людина зараз знаходилася б за ґратами. Я знаю. Але я не розумію, коли вас б'ють, коли ви знаєте, що після цієї угоди ви повернетеся в сарай і ви її укладаєте. Давайте визначимося. Отже, це, ну, був, да, один випадок. Ви сказали, назвов, що таких, звісно, випадків много, було кілька. Тож. Ну, по шиї її хорошо дав. Тоже за сплетні. Через який проміжок часу від тієї події? Ну, це год назад. Ну, за її язик, то, що вона по базарі ходить, сплетні. Мою мамку. Які плітки? Про що? Мою мамку обзивала, мене обзивала. Що я... А як я твою маму обзивала? А як? Я зараз розкажу. Ну, давайте. Мене ходила, обзивала, що я зек, що я кончений. Ну, я приходжу на базар, я ж то всю життя прожив в Ширяєві, мене ж то всі знають. Я заходжу на базар, мене... Її ви ж подруги. Концертник. Звук каже, Вова, іди сюди. От твоя артист. Красавиця розказувала то і то за тебе. І що ви сказали? Але ж ви були до цього засуджені, так? Це не плітки, це правда. Та, ну, я, ну, за правду. Ну, хай вона буде правда, ну, мовчи, не ходи, не ляпай язиком. А як ви її побили? Розкажіть, будь ласка, як? Та, ну, як я побив? Ну, по шиї дав її. Один я, раз? Да. Я говорю, Наташа, доки ти будеш один ходити? Раз? Да. Я говорю, доки ти будеш ходити, сплітні от ці робити. Наталя, як він тоді вас побив? Коли? За сплітки. Другий раз, за плітки. Да, он, за плітки, у нього кожен раз були плітки. Кожен раз. Той раз. І кожен раз. Міша, стривай, не попадайся, будь ласка. Зараз мова про те, що тобі повідомляють нібито про два випадки злочинів, що є виправданими. Людина тобі пояснює, що у неї не зафіксований випадок, коли вона заявляла або пліткувала, тому що це є фантазії людини, що сидить поряд з тобою. Наталя не є в даній ситуації людиною, що може підтвердити, що її били двічі за те, що вона заявляла на зерно або пліткувала. Це не так. Її били часто і не через цей привід. Так, так. Може, я її всі 4,5 роки бив? Да. Да. А скільки я носила синяков? Ти мені покажи побої. Люди скажуть, скільки я носила синяков? Ходімо. Скільки я була бита? Спокійно, Наталя.
Подивіться, оце бачите? Вибачте, будь ласка. Бачите побої? А це, извините, я вам скажу. Ні, я вам зараз можу об'яснити даже. Дякую. Її ніхто не бив. Сама. Вона сама її ніхто не бив. В дверок вона вдарилася. Чуєш? Бо їй плохо стало. Ти чуєш чи ні? Що ти брієш? А зараз вона приїхала сюди, говорить, ну, животне неисправимо. Що ви кажете, воно або двірок ударилось? Я заходжу до них в кімнату. Сидить бабліда. Так. Отако сидить, якраз тою стороною. Я кажу, бабліда, а це що у вас? Та мені плохо стало, я в двірок вдарилася. Хвилиночку, ти що ти брешеш? Маму брала так за ноги, а на грубу її головою. Сергій, руки ще подивись. Ні, дивись, тут це досить характерно. Я навіть не хочу сперечатися про якісь одвірки щось розповідати. Я вам поясню, шановний. Коли травма спричиняється об одвірок, це тупа поверхня з площиною. Да. І людина падає отак, так? Я не знаю, як вона де упала. Де травма на візку і на челюсті? Ну, там навіть не видно, що вдарили. Там конкретний удар тупим предметом з обмеженою дією. Це ваш кулак. Так а чого експертизу не зробили? Пожалуйста, хай докажуть, що ми зробимо. А ми зробимо. Валюдя, ми зробимо. Я не проти, пожалуйста. Володимир, а розкажіть, будь ласка, ту ганебну ситуацію, коли ви застукали у ліжку свою. А, зараз розкажу. Давай. Всю ситуацію. Бо вона нам цього не розповідала. Я у знайомих, дзвонить мені сусідка. Каже, Вова, Андрій Рябчук привіз їй зерно, прицеп. Так. Я кажу, хорошо, проходить ще час. Я сідаю в машину, приїжджаю, вони вже спали. Ну, тобто зробили свою роботу і спали. Голі? Да. Я заходжу на кухню, чую запах морський, відкриваю двері до бабліди в кімнату, кажу, бабліда, говорю, а де Наташа? Я не знаю. Резкий морський. Що значить чую морський запах? Воняє щось, типу. Ну, я не знаю, як пахне морський запах. Ну, якщо тільки цей чоловік не моється, то мені там сложно взагалі приділити, то це морський запах. Чо, воні? Говна? Чого? Ну, запах такий. Так. Дезодоранта. Я дивлюся тапочки, включаю світ, дивлюся на тарілочки, колбаска порізана, пів тарілочки. Бачу, бутилочка коньячка пуста лежить. Подимаюся на третій етаж, відкриваю двері. Вони сплять, включаю світ, вони сплять. Кажу, що, голубки, як приємно спати, кажу, ще й на моєї постелі. На моєї. Ця подриває, ну так, бо я з тобою там спав. Так. Ця подриває, я її не трону. Я кажу, іди отсюди, щоб я тебе не бачив. Куди? Вона ж у себе вдома. Ні, я кажу, вийди отсюди, щоб я тебе не бачив. Та вона ж у себе вдома. Ну з кімнати, щоб її так, не... Так це ж її чому кімната. Чому вона має вийти зі своєї кімнати? Так а чого, якщо вона мене зрадила, я просто хотів, щоб вона вийшла. Так, так а може її вдарю і її. Та щоб я її не вдарив просто. А цей чувак стояв. Стояв голий. Так лупанули б чувака. Так, а це чувак і получив мене там, щоб бідний обосрався. Він голий стояв на дивані. А, вон, я говорю, це де ще совість є. Говорю, ще на моєму дивані. Та взяв би в машину, кажу, і вивіз бідету. Так, добре. Нічого не було. Була інсценірована сцена, щоб він ушов з дому. А він цього не понял. А, то есть вона призналась, то, що типу, вона спала з чуваком. Ну, це теж говорить, що це все була неправда, це все ми взагалі підстроїли. Так. Хай тебе весь мир бачив. Хай видит! Боже! Ну ты шесть... не ушел! Слухайте, не ушел, понимаешь? Ты не ушел! За 6 років на один за всіх я перший раз таке чую, щоб жінка таку сцену зробила гола з мужиком! Напилася коньяку! Да, і взагалі це все було спеціально підстроєно. У вас знімала скрита камера. Я не зміняла, я хотіла побачити твою реакцію просто. Ти чекала, коли її хлопець на Таврії приїде? Ти не пішов взагалі! Не ушов! А чого ж ти не пішов від мене? Я ще й вещі привіз. Ні, так, от нарешті ми бачимо щасливу жінку. Не ушов, але вещі привіз. Яка здійснила, що ви... Я не розумію, ви сиділи тут, сумувалися, а зараз регочете, не мов би... Я просто... не регочу, я просто вам показываю, що я зробила все. В даний момент я зробила, щоб він ушов. Я його не звала, я його не просила, але він не зрозумів, що ви... його тут не ждуть. Беру я, собираю всі речі, грузу я в Таврію, починаю виїжджати до люка, вона стає мені попереді машини. Голо. Я говорю, Наташа, уйди, Вова, не уїжджай, стоїть, бачила такими слізьми. Коли ви розповідали ситуації зі свого життя, ми вам співчували.
Але про це ви не розповіли нам нічого. Я не кажу, що треба було викладати усі подробиці, але знаєте, от коли... А я сказав вначале, що-то не договарює. Ну, що, а понемножечку що-то починає випливати. Ти дві сторони почуєш? То дійсно виходить, що ви зверталися до нього, щоб він повернувся. Так, ви жертва. То заявление как бы забрала, ой, на меня надавили, то я как бы вообще инсценировала измену, ну вообще как бы он меня трахал, но вообще это было сделано специально. Ну согласитесь, хрень такая. Пап, а він покидьок, це безумовно, але треба ж дотримуватися своєї точки зору, бути послідовною. Я за... Честно, нашлись два дурака, типа... Тот отсидевший, который не меняется, а та вообще его не полюбила, нужна была рабсила, чтобы тот работал. Поздравляю, вы сорвали джекпот. Заплуталася! Коли жінка, незважаючи на те, що їй все навколо показує, що її життя добрим не буде, вона через те, що вона боїться лишатися сама, через те, що вона боїться запитати і не отримати відповідь, через те, що вона бере будь-кого, аби не соромитися того, що вона живе сама і нікому не потрібна. Ні, вона взагалі сказала, що мені потрібні були руки. Просто, що якийсь раб, який зробить мені ремонт. Я взагалі його не любила, мені тупо треба було, щоб він пахав. А о чому ми можемо тут говорити? Вона прихищає людину, яка починає її тестувати. Спочатку невідповідями на питання. Потім тим, що не дає грошей або забирає гроші. Потім тим, що разочок вдарив. Простила, це все тестування. І от перші місяці, перші півроку – це тестування. Того можна буде над вами знущатися чи не можна? В житті всяке буває. Всяке буває, люди сваряться. Але якщо хтось шукає собі жертву, він не одразу починає її бити і кривдити. Він довго-довго-довго приглядається. Що ще я можу робити, а вона буде пропускати? Тому це до кожної з нас. Але ж до чого тут літня жінка, яка отримує від цього, я навіть не знаю, як його назвати, коли ви захочете повернути його знов, чи зробити все задля того, щоб в нього не було проблеми з законом, згадайте про свою маму. Я не хочу, щоб ви жили в тому будинку. Я хочу, щоб ви виїхали з того будинку. Я хочу, щоб жінки повернулися. То все-таки нету реально ніяких там документів, там щось підділено і так далі. І поліція розводила руками. Знаєш, типу, може би, ти його все одно простиш потім знову. Я взагалі не розумію. Це до власної будівлі і там жили. Заради Бога, я сам не проти туди виїхати і не бачити її, не хочу. Не заради Бога. Ви збираєте речі. Обов'язково, без ніяких питань. І виїжджаєте звідти, і жінки повертаються негайно в ту оселю. Ви мене почули? Я почув, я сам не проти. Я перевірю, щоб ви виїхали з цієї будівлі. Прямо в завтра. Я радію тому, що ми сьогодні зустрілися, поговорили і все з'ясували. Адже велетенська кількість жінок України... Так, у баби там теж, чесно, мозгов временами хоч відбавляй, але хоч помогли. ...не побачила ваше обличчя... А прикиньте, потім тупо спустя время вона к нему звить, Вовонька, я скучаю за тобой. Кухню надо сделать, и вообще, как бы, я тебя прощаю. Это вообще было бы просто фиаско. І вже не купляться на ваші байки. І якщо вас побачать, будуть гнати вас поганою мітлою. І це круто. Може бути. В студії Володимир пообіцяв, що він збере речі та покине дім Наталії та Лідії Петрівни. А що, не уїхав? Чи дав він спокій жінці та бабусі? Чи нарешті вони живуть у своїй домівці, а не у хліві чи чужому гаражі? Я без попередження завітав у Ширяєве, щоб особисто це перевірити. І зараз я прямую до Наталиного дому. Що там? А там он. Вони вмісті п'ють чай. Доброго дня. Мішечка, це ви, здравствуйте. Це я. Ані. Проходіть к нам в дом. Дякую. Як ви? Ви посміхаєтесь, це добре. А Лідія Петрівна де? В домі. В домівці? Да, добре. Дякую. Значить, все-таки виїхав, обосрався, так? Ви мені скажіть, да? Він же остаточно пішов, він же ж обіцяв. Так, да, нас довго збирав, двоє суток збирав свої речі, але приходила сусідка, знімала все це на відео. Є відео? Так, да, є відео. Давайте, как хочу на це подивитись. Як вам зараз? Дайте, хочу порадіти. Я нікого не завітав, не бачу.
Ну, слухайте, ну такий герой. Забирай. Если бы не передача, то, наверное, нам бы был бы точно конец. Ну, вот за это хотя бы один из всех можно лайк поставить. Это могло быть, что он ушел, но он все-таки ушел. И у нас, вы знаете, я даже не могу передать своей радости. Ну, даже тот случай, когда баба, конечно, с мозгами немножечко не подружилась со своими, приняла чувака, вообще не разбиралась, за что сидел, как. Мне вообще его и не любила, просто рабсила нужна, а потом спасите, помогите. Ну, или как бы один за всех, молодцы, реально тупо медийностью мужика выгнали. Что мы, в конце концов, будем спать в доме. Это единственное наше спасение, единственное. Я никогда не думала, что мы когда-нибудь от него сдыхаемся. Мы думали, что так это будет уже всегда. То что, поехали до полиции? Хочу почути їх відповіді. Доброго дня. Ми до вас заходимо. Доброго дня. Ну, зараз, значить, типу, ми все рішаємо, да, ми вже теж. Чому не було реакції на ці звернення і чи можемо ми сподіватись на те, що зараз вже буде реакція? У нас тут цієї особи кримінальне провадження скеровано до суду, де буде прийнято законне процесуальне рішення. Є судовий припис про те, що він має бути саме там і відбувати домашній арешт там. Що зараз робити? Як змінити адресу? Поліції буде здійснено всі заходи, як профілактичні з боку дільничих офіцерів поліції, так і зі сторони карного розшуку, в яких знаходиться у провадженні справа контролю за відбуванням домашнього арешту стосовно Недіна Володимира Володимировича. Дякую за допомогу. Раді допомогти. Дякую. Лідія Петрівна, Наталя, ну, сподіваюся, що він більше вас не торкнеться. Що він кудись зникне з вашого життя, і ви будете жити в спокої в своїй домівці. Міша, ми вам дуже благодарні. Ми благодарні працівникам проєкту. Ми благодарні всім людям, які нам допомагали, які нас підтримували. Тримайтесь. Спасибо вам большое. Реально чувак захватив жильё, а полиция ни хрена не могла сделать. Я на связку, вы знаете. Будьте здоровы, тримайтесь. Спасибо. Дякую. До побачення. Шикарная реклама, тупо для полиции этого района, да. Я не буду говорить, что все такие, ни в коем случае. Реально есть хорошие полицейские, знаю таких, но данный случай прям просто. Ну вот как-то так. Что скажете? Интересно будет выслушать ваше мнение в комментариях. Буду благодарен за лайк. И до скорой встречи в новых выпусках. Всем пока.